з основних закладів територіальної громади. Тут немає роботи департаменту або, наприклад, офісу першої леді, підгід якої здійснюється ця реформа. Ці проблеми, там не дали батькам меню чи ще щось, ці проблеми чітко контролює засновник закладу. Я прошу керівників територіальних громад звернути увагу на ці всі задачі, які висвітлені, і проконтролювати питання харчування дітей. Зверну увагу, що багато нарікань іде від дієцестер, зокрема від школ, що діти не хочуть харчуватися по рецептурам Клопотенко. Шановні голови територіальних громад, у нас немає необхідності харчуватися по рецептурам Клопотенко. На сьогоднішній день для харчування дітей існує 5 збірників рецептур. Ви можете використовувати будь-який із них, вони всі дійсні. Один лише Клопотенко, всі 4 інші. Ви можете брати ті рецептури, які, згідно яких ваші діти будуть їсти. Далі, наступне теж дуже важливо, ми промоніторили, з'ясували, що із 743 кухаря у нас працює в територіальних громадах, це без врахування кухарів закладів обласного підпорядкування, у яких 147 кухарів не мають відповідної кваліфікації і освіти. Тобто 20% кухарів, які працюють не за фахом, це просто сторонні люди, які допущені до харчоблоків в закладах освіти. Найбільше таких порушень ми вивели, будь ласка, на екран. У нас Глобинська територіальна громада 8 з 13, Оболонська 4 з 5. Тобто ми вивели на екран усі проблеми, які, в принципі, найбільше існують в громадах.